Вітаю вас. Конфлікти довкола так званого блакитного ринку в Коломиї намагалися погасити на сесії міської ради, що пройшла 29 березня. І орендареві агрофірмі «Прут» дозволили продовжити договір оренди. Що це дасть для підприємців і наскільки тривким є це рішення, з'ясуємо впродовж нашої програми. Це продовження теми, яку ми піднімали 2 місяці тому для початку відеосюжету. Ще один рік підприємці Коломийського критого ринку «Прут» зможуть працювати спокійно. Коломийська міська рада продовжила договір оренди землі агрофірмі «Прут», на якій він знаходиться. 26 січня депутати міської ради проголосували за припинення договору оренди. Це викликало обурення підприємців. 30 січня під гаслами «Сотні людей на вулицю» люди прийшли до адмінбудівлі з акцією протесту. Тоді вирішили створити асоціацію підприємців ринку, обговорити це питання з владою та дійти певного рішення. Сьогодні, 29 березня, питання щодо ринку розглядали на сесії міської ради. За словами представника агрофірми Марії Ткачук, на земельній комісії депутати дійшли консенсусу та поновили договір оренди ще на рік. У депутатів, у голови міста є ряд запитань до підприємців і до нас, як до орендаря, які ми зобов'язалися узгодити протягом цього року і в подальшому через рік ще раз поновити договір оренди. За словами голови Асоціації підприємців ринку Володимира Пака, частково їх вимоги задовільнили. Проте їх насторожує четвертий пункт цього проекту рішення. Це пункт, який зобов'язує агрофірму «Прут», грубо кажучи, усунути оті надбудови, які довкола тої площі, яка там, ну, де підприємці здійснюють свою торгівлю. І, власне, воно йде в розріз того, що обіцяли і голова, і секретар, і інші депутати, що певний час підприємці взагалі звідти не будуть наганяти, не будуть чіпати. За його словами, мова йде про декілька десятків місць. Цей пункт зобов'язали виконати в місячний термін. Тож підприємці виступили з вимогами виключити його з проекту рішення. Міський голова Ігор Слюзар каже, не можуть цього зробити. За його словами, депутати пішли на поступки, поновивши договір оренди без конкурсу. Наша оцінка, що він був ринок, займає 35 років. А фірма «Прут» ніколи не мала угоди більш 19 років. Але я вже звертаюся не до агрофірми «Прут», а до підприємців. Все одно ту частину ми будемо вирішувати з вами на проти. Ні один не втратить. Депутати підтримали даний проект рішення. Проте міський голова пояснює, рано чи пізно договір оренди все рівно доведеться розірвати, оскільки земля під Голубим ринком – власність громади. Там запланували збудувати підземний паркінг. А зробити це, якщо земельна ділянка в оренді, неможливо. Мар'яна Басалига, Андрій Шустикевич. В нашій студії голова Асоціації підприємців ринку «Прут», що в Коломиї, Володимир Пак. Вітаю вас, пане Володимире. Добре всім глядачам, слухачам. Чи задоволені підприємці таким рішенням? Частково. Частково задоволені, оскільки це дало право на один рік торгувати і є можливість, є час для того, щоб вирішити ще от інші оці претензії або незрозумілі якісь речі щодо ринку, на якому торгують люди. Власне, йдеться про незрозумілі речі. Що все-таки залишається на даний час не до кінця з'ясованим, що викликає якісь перестороги? Ну, найбільше, що завжди людей хвилює, це відсутність довіри. Довіри до представників влади, от, зокрема, до голови міста Ігоря Богдановича Слюзара. Оскільки після того, як декілька разів підприємці приходили на сесію і бачили, що людей багато і вимога у них єдина, вирішили якимось чином це питання залагодити і піти на зустріч, оскільки нікому із них не вигідно, щоб така велика кількість, декілька сотень людей виступала проти, блокувала трибуну, і вони багато обіцяли. Обіцяли відмінити той пункт, яким мала би там бути встановлена парковка на їхньому місці. Обіцяли на початках, на декілька років дати дозвіл підприємцям торгувати, щоб не було якогось такого підвішеного стані, щоб вони себе не почували, ті люди, які там торгують. А з усього вийшло, що тільки на один рік
цю угоду оренди продовжили. І крім того, коли підприємці ходили на земельну комісію, там не було декількох пунктів і одного найважливішого, яке виникло на сесії. На земельній комісії абсолютно не згадувався пункт, який виник у проєкті рішення, за який вони проголосували. Це пункт 4, яким агрофірми ПРУД протягом місяця з дня прийняття рішення перевести у відповідність до плану земельну ділянку, яка використовується, ну і так далі, там по тексту, під речовим ринком. На земельній комісії, коли були присутні підприємці, це, мабуть, умисно було упущено для того, щоб людей заспокоїти і щоб люди не з'явилися на сесію. Я так думаю, оскільки запевнення були з боку влади, що все буде гаразд. Ну, а які от небезпеки, власне, з появи цього пункту викликає? Відповідно до цього пункту, агрофірма ПРУД змушена от тих людей, які довкола ринку мають облаштовані місця, змушена наганяти, ламати, руйнувати оті надбудови, які там можливо є, але можливо і нічого там і немає, бо сама міська рада ніколи не виступала із певними претензіями, що там територія десь зайнята, зайва, що були якісь заміри і є якісь претензії. Тобто вони можна тільки на око судити? Так, вони так на око собі порахували, що є зайва площа і необхідно не їм, а комусь виконати їхню роботу. Тобто хтось повинен вести якихось спеціалістів, хтось повинен когось там наганяти, хтось повинен руйнувати і воювати з тими самими підприємцями, тільки не влада, тобто не представники влади. От таке усунення від проблем, воно і дивує, і насторожує. Бо про яку кількість людей чи торгових місць йдеться? Ну, людей насправді. Людей більше 50, отак якщо оцінити, які торгують по межах того речового ринку. Близько. Тобто ці люди можуть випасти, так? Так, при тому, що і не торгувати там. Так, при тому, що і голова, і всі депутати, вони обіцяли, що людей не будуть чіпати, оскільки вони самі вже усвідомлюють, що так, колись було прийнято рішення в 98-му році, яким надали 23 сотих під торгівлю, там, під здійснення торгівлі. А уже у 2009 році з якихось причин вони вирішили зменшити до 19,5 сотих. Але до того часу вже місця були зайняті. І люди вже вклали туди кошти, люди вже облаштували своє робоче місце, купили ті жалюзі, це по декілька тисяч доларів люди витратили. І потім влада міняє своє рішення, виносить, затверджує угоду оренди на площу меншу, ніж була в рішенні від 98-го року. І таким чином вони вважають, що близько там 350, а можливо от вони стверджують, є 35 сотих, а не 19, наскільки угода. Притому вони не надають ніяких аргументів, ніяких доказів. Відсутні докази, відсутні претензії взагалі до того дня, до 25 січня і до сьогодні ніяких служб вони не присилали, які могли би дійсно ствердити, ви порушили там те-то, те-то і те-то. І ви повинні чи оплатити там якісь там штрафи, чи усунути якісь недоліки. А отак воно із голосу на думку когось, без будь-якого підтвердження, без розуміння, де та площа мала би бути, вони зобов'язують агрофірму ПРУД викликати на себе вогонь підприємців, які торгують довкола ринку. Ну, ми запитали в агрофірми ПРУД, як вони, власне, будуть приводити це рішення у відповідність до кадастрового плану, і от що почули. Дане рішення дає нам право на поновлення договору як в цьому році, так і в наступному році, і зберігає наше право на оренду даної земельної ділянки. То через рік ми можемо знову внести визначеному законодавством порядку документи і отримати поновлення
договору оренди, так як і ми його і отримували всі попередні роки. Не можу відповісти, чи на сьогодні є порушення, чи немає порушень. Там, ну, фактично, це треба робити перевірку зі супутника, робити постріл, і тоді це буде встановлено. Навіть якщо там є якісь порушення, це не впливатиме на наявність у нас переважного права на оренду даної земельної ділянки. Ну, тобто Марія Ткачук, представниця агрофірми «Прут», запевняє, що навіть якщо там щось виявлять, то якби це не перешкодить їм продовжити договір оренди, все якби законно. Хоча про людей не йдеться. Дивіться, агрофірмі «Прут» дійсно тих 19,5 сотих, напевне, достатньо для того, щоб здійснювати там діяльність. І вони, мабуть, і готові піти на згоду на от таке рішення міської ради. Ну, принаймні на рік, але це питання не влаштовує людей, підприємців. Бо згідно рішення від 98-го року вони побудувалися, ну, звичайно, через агрофірму «Прут», яка мала більшу площу. А на даний час вони повинні вже якимось чином звідти йти, то тільки в даному місячний термін. Що ми зауважили на сесії депутатам і голові? Ви обіцяли, що поки дійсно така ситуація в країні, в Коломиї, зокрема, коли людям важко знайти роботу, коли люди, якщо звідти підуть, то змушені їхати в Польщу, в інші країни, лишати сім'ї, дітей тут, то ми просили піти на зустріч і з розумінням поставитися до цієї проблеми. І навіть якщо там є якісь додаткові площі, які зайняті, то врахувати, що по цілому місту надаються право і на тротуарах ставити якісь там кіоски, палатки, ну, намети, ще якісь будови, щоб люди могли заробити кошти, щоб могли сплачувати і єдиний податок, і прибутковий податок, і пенсійний фонд, а це все наповнено бюджету. То те, що стосується інших площ, їх, виходить, не цікавить. Ну, принаймні, зауважень на сесії ніяких не було. А іменно те, що стосується цих площ, де люди облаштували свої робочі місця, там у них є претензії. І претензії є, ми вважаємо, через що? На цьому ринку плата набагато нижча, ніж всюди по місту, і в тому числі, ніж на комунальному ринку, який поруч. І плата нижча більше, ніж 5 разів. І це таке рішення агрофірми «Прут»? І, власне, агрофірма «Прут» вже роки не міняє цю плату. Вона, як збирала 9 гривень за робочий стіл площею 3 метри, то так і збирає по сьогодні. Розуміючи, що, ну, економічна ситуація не така вже і, ну, позитивна. Тобто ця офіційна плата, вона є єдиною? Так, вона є єдина на тій всій території, яку... Тобто немає якоїсь там сірої оплати, ні, чи в конвертах? Ні, всі підприємці одноголосно кажуть, що немає більше ніяких оплат, крім от тієї офіційної. Єдине, там можуть десь збирати якихось пару гривень, можливо, там щось вирішити десь, ну, з якимись такими нюансами, елементарними. У вас є це рішення, я його тримаю в руках, і на мій такий непрофесійний погляд, може насторожувати ще одне. Там у рішенні березневому, як і в січневому, залишається пункт про зміну цільового призначення земельної ділянки, а саме з комерційного використання на обслуговування території речового ринку на будівництво обслуговування паркінгів і автостоянок на землях житлової та громадської забудови. Тобто міська рада не полишає цієї ідеї, і, напевно, цей рік це так виглядає, як відстрочення чи замороження цього конфлікту. Як вам це видається? От я вам скажу, яким чином ще міська рада, ну, в особі голови і тієї групи депутатів, які його підтримують, подати громаді, взагалі коломиянам, цілому місту, це питання у вигідному для себе ракурсі. Тобто ми дбаємо за місто, ми хочемо вам краще, ми хочемо вам поставити парковку, бо нема де зупинитися машинам. І не було ніякого опитування, щоб почути у людей, чи вони хочуть тієї парковки на тому місці, чи вона покращує умови проживання у місті і, зокрема, в тому кварталі. Опитування не було, громадських слухань не було.
А от так вони вирішили, що давайте ми зробимо, і вони ж стверджують і навівають таку вже свою позицію коломиянам, що це буде вирішено, інша проблема. Але вони не зауважують, що таким чином ще буде здобута нова проблема. Це робочі місця, за які обіцяв той самий голова, що буде боротися і створювати, а буде втрачено робочих місць, сім'ї будуть розбиті, бюджет не буде наповнюватися тими податками, які сплачують сьогодні ті підприємці, які торгують. І якщо сумувати збитки і отой ніби зиск чи вигоду від парковки, то воно не співмірно. Парковка висловлюється, ті, які там живуть поблизу, не є доцільною в тому місці. Люди не проти того, щоб відновити там сквер, зелену зону. Так, за. І ми самі кажемо, що можливо в майбутньому, коли в країні, по-перше, коли закінчиться термін угоди, тієї, яка була в 98-му році, закінчиться, в 48-му, 2048-му вона закінчиться. І люди знають, що вона закінчиться, і люди розраховували, що накладають кошти іменно до цього періоду. І якщо людям сказати, що після того року ви не сподіваєтесь на те, що буде там далі ринок, всі, я думаю, будуть з цим, ну, мабуть, уже, якщо навіть не згідні, то будуть до цього готові. Але ж міська рада навіть не думає відновлювати там сквер. Саме парковку. А парковка – це всього-навсього тільки прикриття. Так нам навіть пояснили декотрі люди, які працюють в міській раді. Щоб забрати ту земельну ділянку в агрофірми, необхідно змінити цільове призначення земельної ділянки. Нібито для суспільних потреб. От є проблема паркування в місті, то давайте ми під оцю проблему і заберемо ту земельну ділянку. А потім, коли вони заберуть, мене термін позовної давності оскарження цього рішення, і знову вони повернуться до цього питання, назад змінивши цю цільове призначення ділянки, і на тому місці, мабуть, виросте якась будівля або торгівельний центр, як ми спостерігаємо на сьогоднішній Коломиї є. Земельні ділянки під певні парковки, які були виділені, забудовані багатоповерховими будинками. Асоціація підприємців – це таке неформальне у вас об'єднання? Чи ви все-таки якось формалізували, воно має юридичний статус? Зареєстрували, так. Асоціація вже функціонує як повноцінна організація. І цей рік, який дано, скажімо, на відкуп, так? Тобто для того, щоб розрядити ситуацію, ви якимось чином будете використовувати для того, щоб якось посилити свої позиції? Однозначно. По-перше, що ми здобули? Не тільки те, що ми зареєстровані як асоціація, а те, що люди зрозуміли, що за своє благо, за свої інтереси необхідно боротися. І ця боротьба людей, я бачу, чим далі, тим більше об'єднує. Навіть ті люди, які раніше, якась частина людей, вагалася, бо їх залякували тим, що якщо ви не підете на поступки міській раді, то вам і цей рік тут не стояти, і взагалі ви там будете безправні. Ми пам'ятаємо, поряд з вами був підприємець, який, скажімо, мав іншу позицію, і він переконував, що там є дві групи насправді. Так. Сьогодні ви стали більш одностайним? Так, так, оскільки навіть ота маленька група, там чоловік сім, які раніше сумнівалися, що люди можуть щось добитися, що може бути продовжена угода оренди, то вони вже бачать, що таки можемо щось добитися, але за умови, коли стаємо єдиним кулаком. Наш номер телефону 067-550-2050. Стежте за нашою трансляцією у Фейсбуку. Ми говоримо про коломийський конфлікт довкола ринку, який десь заспокоївся, тому що Коломийська міська рада прийняла рішення про продовження оренди орендаревій агрофірмі «Прут». І от, пане Володимир, якщо от спливе місяць, і ну які ваші прогнози? Тобто буде визначена та ділянка і межі чи ні? Я гадаю, що якщо люди вже чуть-чуть навчені далі, залишаться на своїй твердій позиції, будуть апелювати до того, що, по-перше, обіцяли представники влади, і голова, і секретар, і інші депутати, що нікого звідти не наженуть, бо розуміють, що їхати в Польщу – це не вихід. І
думаю, що вистачить у них глузду не чіпати це питання, мабуть, до кінця своєї каденції. Оскільки навіть після року того, на який дали право агрофірмі далі орендувати ту ділянку земельну, то будуть ближче чергові вибори в міську раду. І на той час порушувати це гостре питання, я не думаю, що вони захочуть. Пробувати, звичайно, що будуть, але залежить від того, як люди відреагують. Якщо люди знову стануть єдині і гострі у відстоюваннях, то однозначно вони доб'ються того, що буде продовжена ця угода оренди і, можливо, ще на там, рік, два, чи, можливо, і більше. Все залежить від того, як люди будуть відстоювати свої інтереси. От в попередній розмові, коли тут був пан Жупанський, також йшлося про те, що позиція міської ради будується на тому, що агрофірма Прут дуже мало сплачує податків за ту ділянку. А ви не пробували порахувати от паркінг, він приноситиме більше до бюджету? Якщо слідувати аргументам міської влади, до речі, ми запрошували депутатів, представників міської влади, але кожен послався на якусь зайнятість. Власне, от гляньте, з одного боку представники міської ради, той самий голова, він говорить про паркінг, але не дає цифри. Вони повинні були підрахувати економічну доцільність будівництва там паркінгу. Цих цифр нема. Якщо так, адже цифр... йдеться про землі житлової і громадської забудови. Так? Ось, звучить забудови. Тобто ми розуміємо, що вони не дбають про паркінг і не думають навіть за паркінг. Паркінг – це тільки така зараз для відводу очей. А насправді там, мабуть, планується якась будівля. Ну і крім того, вже як на тій передачі зауважено було, є поряд торгівельний центр, де площа метра коштує 1800, подеколи казали і навіть і більше, умовних одиниць. І вони таким чином хочуть декого заставити, ну так виходить, заставити купити ті площі за шалену суму. І людям це непідйомно піти кудись. А для підприємців, от у вас є інші ринки ще в місті, куди би ви от в разі такого є, розвитку є, подій так, могли працювати? Ринки, звичайно, що є, але саме ця фірма, агрофірма, вона облагородила свою площу найкраще. Вона надала можливість людям мати отакий загальний великий дах, накриття на цілу площу, де, під якою вже потім облаштовані були перемички і встановлені жалюзі, які дозволяли підприємцям не возити той одяг, речі десь там додому чи ще десь ховати в якихось складах. Вони можуть, опустивши жалюзі, залишити своє робоче місце і зекономити свій час, свою працю. Іти на інший ринок можна, але це необхідно тоді всі конструкції, ті, що тут є, зруйнувати і знову ж таки витратити по декілька тисяч умовних одиниць. Тобто все починати з нуля? Так, все починати з нуля. А не та ситуація, я кажу, ні в Коломиї, ні в країні, щоб підприємців кидати під такі великі витрати. А от яка думка громади? Тому що дуже часто от підприємці, бізнес розділені, тобто є там влада окремо, громада і бізнес. Є, звичайно, люди з різними думками, і ті думки, вони формуються на підставі тої інформації, яка часто поширюється. Поширюється від представників влади, від голови і так далі. Ті люди, які спілкуються з підприємцями і яким доводять, що тут не зелену зону хочуть облаштувати, не сквер, а паркінг, то вони не підтримують таке рішення міської ради. Якщо б відновити зелену зону, то є так. Але люди мають ще розуміти, що міська влада не має інтересу відновлювати там зелену зону. Бо в приватній бесіді з декількома людьми цікавими, які там працюють, вони махнули рукою і сказали... Тобто це працівники міської ради, так? Люди, які голосують, тобто деякі депутати, і
Ну, я не хочу називати імена, оскільки вони можуть... Але потім... що вони кажуть? Тобто, що буде справді вони там кажуть, через... Коли я зауважу, що чи ви дійсно хочете там відновити сквер і зелену зону влаштувати відпочинку для містян, Володя, яка зелена зона? Ну, про що ти говориш? Ніяка зелена зона там не планується. А от в мережі, в соціальному Фейсбуку, є багато так званих ботів, які подають інформацію саме так, що коломияни, скільки ми можемо терпіти Шанхай? Давайте ми знесемо цей ринок і посадимо сквер, будете відпочивати. Звичайно, що коломияни, які там проживають, за те, щоб був сквер. Але ж кажу, все залежить від того, як формують думку, як її подають для людей. Якщо її правдиво висловити, то коломияни однозначно, я впевнений, більшість не буде підтримувати от руйнування того ринку. Крім того, той ринок, я зауважив на початку, підприємці сплачують море податків. Не тільки агрофірма сплачує земельний податок і там ще деякі види податків, а самі підприємці сплачують море податків. Якщо той ринок знести, не буде наповнення бюджету, мінус великий, бо, мабуть, соціальні служби, центри зайнятості повинні будуть витрачати свої кошти з бюджету, щоб утримувати якось людей, щоб шукати їм нову роботу. А поки шукають роботу, ви знаєте, там півроку люди на забезпеченні. Це виходить невигідно. Самому газді, так сказати, владі невигідно втрачати джерело наповнення і робити із них тих людей, які будуть потребувати допомоги, або виїжджати за кордон. Але вони не дбають, так виходить, за людей. Вони дбають саме за свої якісь меркантильні інтереси. Такою виглядає, як одна з позицій довкола ситуації щодо ринку в місті Коломия, хоча міська рада прийняла рішення про те, що на рік продовжено оренду, однак асоціація перевізників в особі Володимира Пака, який сьогодні був в нашій студії, має далеко не рожеві уявлення про те, що може надалі відбуватися, і підприємці залишаються в такому тонусі, в стані настороженості, успіхів і такого конструктивного розв'язку цієї проблеми. Дякую. Дякую. Ми впевнені, що люди, сила, і вони переможуть. Дякую. Слава. Це була тема дня. І хай щастить. Залишайтесь на каналі Карпати. До побачення.